якийсь ранок. 12.12. Ми прибули у Київ. Не витримали. Ось. Сидячи біля інтернету, біля комп'ютера 2 тижні. Ось так виглядає зараз наш Київ. Ось так. Ті люди вже на літній вечірці не здані. Тому оновлення має бути. Це будинок профспілок. Геть влазу. Так. Ми зараз їдемо на квартиру. Служба йде. Ось Миколайко. Ось йолка. Спускаємося в метро. Сьогодні нічого не заміновано. Сьогодні можна йти. Так. Слава Господу! Слава Україні! Слава Богу! От наш прапор. Львівський висить, палає. Слава Господу!